Свою гімнастичну майстерність вона шліфує в Росії. Там для цього значно кращі умови, ну, принаймні, краще у відношенні дуже гострої конкуренції. На талант для виконання вправи зі стрічкою запрошуємо Аліну Масименко, Україна. 27,7 бали оцінка Уляни Трофимової. Вона обходить Анну Рябцеву і поки що на третьому місці. Але зараз на цьому помості з'являється улюбленця київської публіки Аліна Максименко. Аліна Максименко, яка просто вразила всіх в попередньому фіналі. І обійшла Дар'ю Кондакову у вправах з булавами. Аліни Максименко музичний супровід дуже схожий на той, який обрали собі українські груповички, а точніше Ірина Іванівна Тирюгіна для наших груповичок у вправах із трьома стрічками і двома обручами. Втілення цього образу, я маю на увазі образу цієї композиції, годі шукати. Висока майстерність, але передусім ті шалені емоції, радісні емоції, які Аліна Максименко сьогодні дарує своїм виступом усім глядачам, просто навіть не виміряти ніякою оцінкою. Потім на вас очікує гала-концерт, на якому виступатимуть найкращі гімнастки світу. І всіх глядачів очікує сюрприз від Ганни Безконової. Дочекайтеся, не пошкодуєте. А нам, в свою чергу, залишається дочекатися оцінки Аліни Максименко для того, щоб підбити лік її завойованим нагородам на цьому турнірі. Ну і, власне, підвести підсумки. Композицію в правах зі стрічкою. І тут складається дуже цікава ситуація. Це абсолютно однаковісінький результат в порівнянні з тим, який мала росіянка Дар'я Кондакова. І як гімнастки будуть розставлені по місцям, в цьому залишається інтрига. Залишається остання і, напевно, найприємніша серія сьогоднішніх змагань, найприємніший вихід для гімнасток, коли вони вже можуть зітхнути з полегшенням. Отримання нагород за підсумком двох індивідуальних фіналів сьогоднішнього дня змагань. Першого заступника голови Державної служби молоді та спорту України Юрія Павловича Сусенка.
на чолі цієї делегації наша грація Аліна Максименко. На цих змаганнях їй належить вже три медалі. Це срібло у багатоборстві, яке вона здобула попереднього дня. Золото в обручі. Золота медаль за вправи з булавами. І зараз залишається відповісти на питання, яку медаль отримає вона за свою блискучу, незабутню композицію вправах зі стрічкою. Бронзову нагороду у фіналі Кубку світу у вправах з булавами виборола Анна Ряксова, білорус. Білоруські гімнастки на цьому турнірі теж прекрасно себе показали. Це при тому, що дійсно в Київ приїхали третій і четвертий номер команди. Але і Ганна Рябцева, і Олександра Наркевич все одно є бронзовими призерками чемпіонату світу в командному заліку. Ірина Іванівна Дерюгіна, господарка цього турніру, проводить церемонію нагородження. Ощасливлена виступом своїх вихованок. Нагороджується Дар'я Кондакова, Росія. Друге місце у правах із булавами посідає Дар'я Кондакова. Чемпіонка світу в командному заліку і переможниця цих змагань у багатоборстві. Кількаразова переможниця Кубку світу. Гімнастка, яка вже кинула виклик Євгенії Канаєві. До нинішнього сезону Євгенія Канаєва 2 роки нікому не програвала на жодних змаганнях. Першу свою медаль вона якраз впустила на чемпіонаті світу в Москві, коли програла Дар'ї Кондаковій. Золоту нагороду у фіналі Кубку світу у вправі з булавами виборола Аліна Максименко. І це найприємніша новина і найгарячіші емоції другої частини наших сьогоднішніх змагань. Аліна Максименко піднімається на найвищу сходинку п'єдесталу, відмінно відпрацювавши свою вправу з булавами. Нагородження проводить президент національної телекомпанії України Єгор Андрійович Переможницею такої престижної події, як Кубок Дерюгіної, який, ще раз нагадаю, проходить цього року вранці етапи Кубка світу, важливо не лише психологічно.
наша повага, наше захоплення і наша подяка цій гімнастії. Я хочу сказати, що кращого завершення цієї події годі було б і бажати, хоча це ще не завершення. Попереду ще одна церемонія нагородження за вправи зі стрічкою. Exactly.